Сьогодні ми проводимо перше засідання, перше виїзне засідання Комітету з промислового розвитку України. Проводимо його не в кабінетах влади, а на підприємстві реального сектору. Фактично сьогодні з колегами я був на автозаводі «КРАС». Сьогодні ми зараз перебуваємо на Крюковському вагоноремонтному заводі. Ще раз я пересвідчуюсь у тому, що у нас є надзвичайно серйозний потенціал, ми володіємо технологіями, ми володіємо необхідною виробничою базою для того, щоб виробляти український продукт. Цей продукт є конкурентний в багатьох сферах і галузях. Сьогодні ми маємо розглянути питання, все те, що пов'язане з розвитком залізниці, іншого машинобудування. Тобто фактично наше завдання полягає в тому, щоб розробити механізми підтримки наших українських підприємств, нашого виробництва конкурентної продукції, створення необхідної доданої вартості, використовуючи всі наші наявні можливості і ресурси. Правильна координація, організація і підтримка дасть можливість нам отримати дуже добрий ефект. Ми сьогодні побачили на вагонобудівному заводі прекрасні вагони, прекрасні технологічні рішення, електровози, тепловози. Це те, що нам необхідно сьогодні для модернізації. Якщо взяти тільки «Укрзалізницю», прекрасне підприємство «Мільярдер», то за останні десятиріччя воно було доведено просто до ручки. І сьогодні ми маємо надзвичайно великі можливості і потреби модернізації всього рухомого складу, який зношений фактично на 80-90%. Тому мені приємно, що зараз за цим круглим столом присутні колеги народні депутати України, в тому числі і ті, хто балотувався від Полтавської області, а також колеги, які займаються і промисловістю. Вважаю, що нам потрібно об'єднувати зусилля парламент, уряд, знаходити необхідні рішення. Ви знаєте, президент підтримує політику відродження промисловості. Це дасть нам можливість знаходити необхідні рішення для зміцнення наших позицій, як на внутрішньому ринку, так і на зовнішньому. Я би хотів, щоб ми сьогодні почули реальний стан справ. Хотів би почути і про проблематику, і не тільки про проблематику, а й про конкретні пропозиції, які нам потрібно враховувати у нашій діяльності. Моя позиція наступна. Я вважаю, що при всіх рівних умовах український продукт має в Україні на внутрішньому ринку отримувати підтримку. Тому що тут ми створюємо продукт, тут у нас є робочі місця, тут додана вартість, тут податки і таке інше. Дніпровольмаш, город Кам'янське, Стахановський горостроїльний завод, город Стаханов, Луганський тепловоз, город Луганськ. В 2012 году объем реализации достиг 35 миллиардов гривен или 4,4 миллиарда долларов США. В 2016 году этот показатель снизился в 6,6 раза по гривням и в 20 раз 79%, по пассажирскому подвижному составу 7%, по тяговому подвижному составу 4% потенциала, снижение производительности труда. Это коснулось всех предприятий в отрасли, в том числе и ПАО «КВСМАШ», Стахановский строительный завод, НПК «Литовозостроение» Днепропетровск, Днепр, Фонов. На предприятиях Украины в сравнении с 2011 годом упало потери экспортного потенциала отрасли в 15-16 годах составили 136 секций моторвагонного подвижного состава, из них 109, обращаю внимание, по импорту. Обновление по всем типам подвижного состава составило менее 2-3% по разным подотраслям. Должна быть закупка новых грузовых вагонов у предприятий отрасли. Пассажирские вагоны, которым возможно будет произвести КВР, будут по пассажирскому железнодорожному движению Украины в ближайшие годы. В секторе подвижного состава, имеющих состава для пригородного сообщения, ситуация иностранных компаний на украинский рынок.
Защита рынка Европейского Союза по именно возмещение государством налога на добавленную стоимость и переплаченного налога на прибыль. Ремонтом подвижного состава с продлением срока службы по сравнению с закупкой нового. Дальнейшее игнорирование вышеуказанных проблем приведет Украину к следующим последствиям. Такие как удельная стоимость 1 тонны груза, пассажира места, использование, которое представлено экспертным советом рабочей группы, руководителем которой я являюсь. Благодарю за внимание. Спасибо, Владимир Иванович, спасибо. Службы, то жодного року не повинні ми страчити. І вона також показує, скільки часу ми втратили, тому що в такому бізнесі... Не інвестувалишми. А ми в останні роки, в тому числі і з об'єктивних причин, практично не інвестували. Я скажу, що в минулому році ми купили 28... Єдна квестія, то є, очевидно, реструктуризація «Укрзалізниці». Одне – це, звичайно ж, реструктуризація. У пасажирських перевезеннях ми здійснюємо публічну місію. І не...